Диктор від латинської «часто говорити, повторювати». З радянських часів на тодішньому центральному каналі існував цілий цех дикторів, яких глядачі добре знали і впізнавали по голосу. На сьогодні професія диктора стала більш функціональною. Диктор наразі телеведучий і шоумен, і автор власних програм. У школі-студії дикторів та телеведучих, яка вже 2 місяці працює на каналі S+, навчають саме цьому. Працює 2 групи – молодша і старша. Наймолодшому слухачу – 6 років, найдорослішому – поза 40. Перелік предметів не широкий, натомість такий, аби навчити азам телемистецтва. Курс акторської майстерності викладає дипломований режисер, відома у слов'янську діячка культури Наталя Філіпова. Акторська майстерність для диктора – це вміння миттєво імпровізувати на знімальному майданчику, майстерно брати інтерв'ю чи вести програму, чути і розуміти своє тіло і підсвідомість, розвинута комунікабельність. Це система правильного мовленнєвого дихання і виняткової за якістю дикції. Ді, де, да, до, ду, ди, звук ди, чоче. Диктор має бути висококультурною та ерудованою людиною взагалі і у відповідній галузі, зокрема. Саме в цьому напрямку відбуваються заняття, які проводить головний редактор каналу S+, режисер, лауреат чисельних кінопремій Наталія Попова. Знатися на історії світового та вітчизняного кіно та телемистецтва, літературі, бути обізнаним про сучасний стан телеіндустрії – такі завдання вирішує викладач у процесі навчання. Навички та вміння, що ними оволодівають слухачі, вони безпосередньо відпрацьовують на практиці. Редактор та телеведуча Тетяна Євтухова вчить грамотної, красивої української і російської мови, адже це головний інструмент професії. Сумісно з дітьми розробляє їхній телеімідж, навчає працювати з необхідним професійним обладнанням, прагне розкрити всі необхідні для професії здібності і знайти свій харизматичний образ. Я узнала, що бути диктором не так уже просто. Нужно много работать, каждый день тренироваться. Я хожу в школу дикторов для того, чтобы улучшить свою речь. Мне нравится смотреть фильмы здесь, которые были очень давно сняты, играть в игры с Татьяной Яковлевной, смотреть, как мы рассказываем стихи с вами. Мы готовимся к программе «Мультиджем. Быть ведущими». Я хочу научиться хорошо чувствовать себя и уверенно перед камерой. Незабаром слухачі школи дикторів спробують свої сили у програмах на нашому каналі. Тож побажаємо їм успіху. З вами була Анна Танчук. До свидання. Та з вами була Юрченко Христина. До скорих встреч. З вами був Максим Артамонов.